вітаю. Продовжую свою подорож через центральні Сполучені Штати і хочу перевірити, чи Bluetooth мікрофон допоможе нам в стані такого шуму вивести якість спілкування на кращий рівень. І прошу тих, хто чує мене, оцінити якість звучання по 10-бальній шкалі, просто написати цифру. Наприклад, цифра 5 – це таке дуже середненьке звучання. Цифра 10 – абсолютно відмінне. Цифра 2 – 1 – звучання, яке не взагалі не є якби задовільним. 9 – добре, це вже краще, бо в мене тут 9-8, добре. Бо в мене тут шуми, працює турбіна, дуже потужного мотору, іноді навіть мені вуха закладає. І я сподіваюся, що цей сет нам допоможе якість, щоб ви чули мене нормально, бо планшети, я не знаю, що з ним. Я думаю, треба апдейтити там повністю операційну систему. І пошукати, може потім хто мені підкаже, може там якось чутливість мікрофона можна виставити. Це iPad Pro першого випуску, великого розміру. І бо він там стоїть, може автоматично, може його нечайно там десь занизили. Так, дякую, дякую за фідбек. Бачу, що все нормально звучить. Буду закривати від мікрофона, щоб вас не глушити. Отже, сьогодні подорожує ланами американськими, воно чорні корівки пасуться, травичка, поля скошені, поля не скошені. І те, що я тут побачив за багато років мого мешкання, я хочу з цим поділитися, бо є декілька абсолютно важливих питань, які, на мій погляд, навіть у випадку перемоги народу над олігархатом та посіпаками олігархічного правління у вигляді, починаючи там навіть з якихось міністрів і закінчуючи останніми шестірками і взагалі тетушнею, навіть у випадку перемоги я боюсь, не те, що я боюсь, я маю підстави думати, що нові люди, які прийдуть до влади, спираючись на націоналістичну ідеологію, яка є, на мій погляд, дещо застарілою та архаїчною, ці люди знову приведуть країну, приведуть народ до величезних насамперед економічних проблем. А з економічних проблем починається все інше. З економічних проблем починається корупція. З економічних проблем починається ослаблення досить значне обороноздатності країни. З економічних проблем починається девальвація моральних цінностей. Бо люди, в яких є гроші, люди, які мають заможні засіб життя, в них гроші з першого місця, з першого пріоритета, як правило, це природа людська, вони переходять на зовсім інше місце. І перше місце вже посідає якісь етичні цінності. Наприклад, для багатьох з вас буде сюрпризом, багато з вас навіть не чувано і не бачено. Но в естеблішменті бізнесменів Сполучених Штатів Америки мається на увазі досить високого рівня. Ми кажемо про мультимільйонерів та мільярдерів. Нагадую тим, хто не знає, мільярдерів на 325 мільйонів населення Сполучених Штатів нараховується приблизно 2,5 тисячі. І я вважаю, і це буде програмно, я думаю, мати відображення, що ми повинні вийти на рівень економіки.
ще зробити олігархат. Ташбаєв хоче ще більше кількість олігархів збільшити в країні. Не треба путати багатих або дуже багатих людей з олігархатом. Бо олігархат – це багаті люди, які диктують всім іншим, як жити. Це коли меншина диктує більшості, як жити. Но повинно бути навпаки. І олігархат, як явище, повинно зникнути. І тоді більшість буде диктувати всім іншим, як жити. Тобто більшість народу України. Пересічний громадянин, насамперед. От. Для того, щоб нам розбудувати економіку, де у нас буде багато заможних і багатих людей, для цього нам треба обрати модель цієї економіки. І коли починаєш читати, наприклад, документи ОУН 40-х років, то в них програма виглядає економічно наступним чином. Маленький бізнес віддається в приватні руки. Великий бізнес, невеликий, середній бізнес, я не знаю точно категорії, якими вони керувалися тоді, середній бізнес віддається в руки кооперативної спілки, тобто групи власників. І великий бізнес залишається у держави. Спеціалісти Центрального розвідувального управління, коли вони коментували ці програмні засади, які були, до речі, дуже близькі серцю українців, і саме ці програмні засади підняли на боротьбу і забезпечили масовий приток у ряди Української повстанської армії українського населення, вони в своїх зауваженнях сказали, що такий підхід нам всім, і це зауваження зразку 50-х років, буде здаватися архаїчним, дитячим або смішним. Но треба розуміти, що ці люди були дуже довгі в економічній ізоляції, і все, що вони знають або бачили, вони бачили лише узурпування влади якоїсь черговою країною або імперією і насадження їм своїх правил. Тому в них такі дещо наївні погляди. Це оцінка американських спеціалістів зразка десь 1956-1959 років. Уявіть собі, це 70 років тому така була оцінка. Пройшло багато років. І що ми бачимо? Ми бачимо, що люди, які заявляють про націоналістичні цінності, їх програма від цих засад особливо не змінилася. Вони, на мою думку, наївно полагають, що якщо у тих, хто використовував зловживання, корупційні оборудки, корупційні відносини і загарбав багато того, що залишилося від Радянського Союзу, якщо у них це забрати і повернути державі, як вони це називають, то тоді це дасть одразу і величезні кошти в бюджет, можна буде вирішити пенсіонні проблеми, да, або проблеми соціального забезпечення. Можна буде вирішити багато-багато питань, встановити справедливість та якби забезпечити економічний розквіт. Я з цим не погоджуюсь, і ви повинні зрозуміти мене правильно. Це не те, що я проти встановленої справедливості. Я навпаки за справедливість. Я людина з загостреним відчуттям справедливості, як то у вас кажуть. І я абсолютно не за те, щоб когось там прощати всіх цих олігархів, щоб їх відпускати, там жаліти, або якби дати їм можливість уникнути покарання, якщо вони зробили якісь злочини або порушення. Ні, я не за це. Зараз, якщо ви мені дасте декілька моментів заплатити за цю ділянку дороги, як це не дивно, але є в Штатах платні дороги також, і в мене немає іншого виходу, інакше як платити
оце коротша дорога. І я продовжу свою думку. How you doing? Oh, it's so comfortable. That's it. Is there any more toll plazas? No, this is it. That's not too bad. Thank you. Отже, друзі, 7.50 – це не так дорого за таку ділянку. Так, треба включити кондиціонер, бо я вже... Тут якась вологість підвищена. Отже, що саме пропоную я? І чому я це пропоную? Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Бо буде, я вже знаю, наперед багато суперечок. Буде багато суперечок, багато непорозумінь. І будуть зойки і крики, що ось Ташбаєв, його рух і програму, яку вони пропонують, ось що вони страшне пропонують. Зараз ми трошки розженемося тут, щоб я вийшов на режим ментального автопілоту. Отже, ми розглядаємо одне з самих головних питань. Питання землі і власності на землю. Це питання найболючіше. Українці, ще якщо почитати мемуари начальника штабу дивізії СС Галичина, який, до речі, не був офіцером СС, хто цього не розуміє, я поясню, що структура СС була окрема від структури Вермахту. І хто не розуміє, в Вермахті не було партійності НСДАП, хто цього не знає. Армія була відокремлена від партії. Навіть в такому режимі, як гітлерівський, все ж таки існував якийсь здоровий глузд. Армія була відокремлена від партії. Якщо ви бачите в кіно, що офіцер Вермахту показує свій партійний квиток, це брехня, такого не було. Партійними були лише і ідейними, занадто ідейними були члени СС. Так от, коли створювали дивізію СС Галичина, начальником штабу було призначено офіцера не СС, а офіцера Вермахту, професійного артилериста. Саме він створював якби структуру дивізії. Він дуже детально і інформовано написав свої враження про українців. Він написав про українців, навіть як вони відрізняються від німців тим, що вони носять ремені, які підтримують їх штані. Тому що українцю треба відчувати, що він ситий. І якщо він поїв, то якщо він не доїв або мало їжі, він затягує потужче ремінь, навіть робить якісь додаткові дирочки на ньому, да? І від цього він стискає йому живіт, він відчуває себе краще від цього. Ну, німці не носили ременів, тільки ці ремені були сугубо декоративним елементом форми одежі. Вони носили suspenders, я не знаю, це українською, підтяжки, чи як правильно сказати. І він дуже багато чого цікаво там написав. Кому буде цікаво, я потім десь в коментах до цього відео знайду ту книжку, вона в мене в електронній бібліотеці моїй, дуже великий, і я багато книжок читаю
не очами, а своїми вухами, коли я їду, в мене багато часу, і це мені дозволяє дуже-дуже багато читати. Ну, через аудіо, зрозуміло. І він також пише про емоційність українців, про їх журба, от, печаль, оце от дуже-дуже притаманно українцям він писав. І він писав про поріднення українців до рідної землі, як вони ставляться, як вони себе ототожнюють своєю рідною землею. І земля для них це, вони йдуть вмирати за свою землю. Ось що він намагався сказати. Він, якщо німці йшли вмирати хто за фюрера, хто за Фатерланд, хто за military glory of Prussian army, тобто ще, ну, славетну, якби, діяння прусської або німецької армії, то українець йшов вмирати за свою рідну землю. І питання землі, і особливо власності на землю, в Україні стоїть дуже гостро. Проблема в тому, що цих людей, які сьогодні можна назвати українське населення, тримали досить довго в самому справжньому рабстві і намагаються тримати по сьогодні. За цей час змінилося декілька поколінь, на жаль, традиції та знання від одних поколінь до інших звузилися, як правило, до побутових, а не до, до досить широких знань. І українці практично вже забули, які форми власності були до того, як на цю землю прийшли більшовики. Це був маленький історичний ескурс. Да? Тепер давайте повернемося до сьогодення. Сьогодні у нас саме величезна проблема, хто цього не розуміє, ще раз поясню, коріння усіх проблем – це економічний стан людей і суспільства. Саме економічний стан приводить до наслідків, які ми маємо сьогодні. Я хочу сказати, що незважаючи там на рівень свідомості того ж українського населення, якби вони жили задовільно в матеріальному сенсі, я думаю, що лише дуже маленька частинка переймалася би свободами, чи якимись питаннями, чи існує демократія в Україні, чи не існує. Більшості було б абсолютно байдуже, якщо їх ніхто не чіпає, і в них є можливість заможньо жити. Це така ментальність населення, і ну, нічого в цьому там нема дуже поганого. Хтось там може, там, англосакси, вони більше переймаються ідеологічними питаннями. Деякі народи і культури переймаються цим менше. Ну, як би там не було, може за того, що українці трохи менше в відсотковому відношенні населення переймалися цими питаннями, саме тому, саме із-за того, що ідеологію правильно вони не обрали, саме за того вони прийшли до того жахливого економічного стану. За економічним станом він як потяг потягнув за себе і військовий стан жахливий, і міжнародний стан жахливий, і інтелектуальний стан жахливий, бо всі, хто має таланти, ну не всі, але багато людей, хто мають таланти, якісь здібності, намагалися проявити їх за кордоном, а не в власній країні. Це потягнуло жахливий стан соціальним забезпеченням, і люди, які відпрацювали більшість свого життя на полукаторжних роботах, якщо це можна так назвати. Я думаю, люди, хто в селі мешкав під час Радянського Союзу, хто працював на цих будівництвах великих і навіть величезних підприємствах, я думаю, вони погодяться, бо умови праці і скільки вони були вимушені працювати і за що, за ті копійки, які їм платили, в порівнянні з світовими цінами, є, ну, якщо не каторжними, то полукаторжними, особливо робітники в селах. Що сталося в селі? В селі пообіцяли дуже давно, що земля буде ваша. Земля буде ваша. Ну, як грабувати людей, коли земля їхня? Тоді цих людей треба, щоб вони відчували, що вона начебто їхня, але разом з тим,
щоб вони не могли нею вільно розпоряджатися. Ви повинні запам'ятати цю сентенцію. Вільно розпоряджатися майном, землею, ще чимось. Ви повинні, якщо ви маєте право власності, ви повинні мати змогу вільно розпоряджатися. Коли вам пропонують будь-яку модель власності, і ви не можете вільно розпоряджатися тим, що декларативно заявляють, що воно ваше, то воно не ваше. Воно не ваше. Вас просто обманюють. І саме це сталося у прикладі з комуністами. Вони сказали, земля селянам, фабрики робочим. Село є найбільш якби яскравим прикладом цинічності, обману та брехні, яка закінчилася ще не просто обманом та пограбуванням людей, а великими смертями, великою кров'ю, боротьбою. Багато було селянських повстань ще в 20-х роках на території України. Багато людей знищили методично, щоб не було цих повстань. Багато людей відправили в концтабори, щоб так звана інтелектуальна еліта не відкривала людям очі і не розказувала їм про цей великий обман, про цю велику шахрайську схему. Що сталося, ви знаєте. Пообіцяли землю, всім спочатку її нарізали, коли у панів треба було забрати, там не можна було крутити хвостиком вліво-вправо, правильно? Взяли цю землю, нарізали і поділили між всіма селянами однаково. І потім їм прийшли і сказали, слухайте, а є ще робочі, є ще наша революційна Червона армія, їх треба підтримувати, і коли ви кожний сам за себе, ця підтримка не така ефективна, а давайте ось спочатку вони пропонували кооперативні спілки, що нагадує, до речі, програму, да, про середній бізнес ще ОУН зразку 43-го року. Вони пропонували спочатку, вам треба в спілки збиратися, тоді ви в спілку можете придбати, наприклад, одного трактора на усіх, да? І все воно було начебто логічно. І потім ці спілки зробили колгоспи. І деякі колгоспи люди пішли тому, що повірили, але багато людей було достатньо розумним, щоб знати, що справи не буде. Що я буду пахати, а той буде командувати, а він буде мати ще більше за мене. І вони цього не хотіли. І вони були зламані силою. Тоді цих людей, хто не хотів, оголошували куркулями, забирали все, що в них є, висіляли їх. Їх грабували по безпреділу. Це називається безпредільний пограбунок, коли людина жила в своїй хаті, своє подвір'я, своя корова, да, все, що в них там було, прийшли, в кожанках все забрали, посадили на возика і повезли на залізничну станцію, щоб туди відправити по етапам в Сибір. Це під цією егідою колективізації так званої, а насправді шахрайської схеми пограбунку, так пограбували українців. Пограбувати українців просто так не вийшло. Спочатку треба було запудрити мізки більшовицькою пропагандою про те, що все буде вам належати, що ви будете in charge, тобто ви будете вирішувати свою долю, своє життя, що всі ці пани, всі ці багатії. І на чому гралися більшовики, і дуже в них класно це получалося, на заздрощах, бо багато людей заздрили більш багатим, більш успішним людям. Плюс треба не забувати, що етична якби складова була дуже слабкою, або це були власні пани, і вони не дуже добре відносилися до людей, хто бідніше за них. Або це були іноземні пани, наприклад, польські. І ті взагалі з ненавистю відносилися до простих селян України. Тому у більшовиків було досить багато підстав для того, щоб підняти народ. І їм це вдалося. Після того, як вони його підняли, наступною стадією було, наступним етапом було обманути цей народ. І їм це вдалося. Людей розвело по різним ідеологічним течіям. Ті пішли за махновців, ті пішли за Петлюру, ті пішли за Скоропадського, це для початку, ті пішли за більшовиками, ті взагалі зібрали валізи, уїхали, всіх роздрібнили, і потім прийшла сила, яку всі недооцінювали, як Скоропадський, так Петлюра, так і білі генерали, які намагалися навіть організувати якийсь спротив
загальний червоні навалі, всі недооцінювали, всі дуже багато приділяли уваги майбутнім посадам, майбутньому уряді, да, там України незалежної або нової Росії, повернути там монарха, і хто буде міністром, хто буде тим. І оце вони цим займалися. І більшовики за підтримкою найбідніших прошарків населення поступово отримували крок за кроком перемогу. І ми знаємо, чим це закінчилося. Вони перемогли, встановили один з кривавіших терористичних режимів в історії людства. І на сьогоднішній день, хто не розуміє жахливі злочини нацизму, де вони поставили фізичне знищення людей на конвеєр, вони просто дитячі у порівнянні з злочинами комунізму по всьому світові. Комунізм, за статистичними даними, знищив та зламав життя 4 рази більше людей, ніж нацизм. А нацизм, якщо ви пам'ятаєте, Друга світова війна забрала 50 мільйонів життів по планеті, вже не кажучи про скалічені долі та скільки людей втратили своє майно нажити за все життя або за довгі роки важкої праці. Це був один з обманів. Другий обман, який теж експеримент над українським населенням, яке ставили в свій час, це був нацистський обман. Коли прийшли нацисти і почали вводити проекти Альфреда Розенберга, який був архітектором відносин Рейху з населенням східних територій, вони запропонували нічого кращого, ніж ті ж самі колгоспи, які назвали там по-іншому, якийсь там Гемайншафт, щось, я не пам'ятаю точно назву, зможете піти на Вікіпедію і перепровірити її. І вони запропонували абсолютно те ж саме. Працюйте, яку частинку ми вам дамо, щоб вам там не померти з голоду, все інше йде в Велику Німеччину. На потреби Великої Німеччини. Тобто червоні прийшли, пограбували, коричневі прийшли, пограбували. Ось як було. Тому люди, які зараз думають над майбутнім України, люди, які взагалі замислюються над цими питаннями, вони дуже бояться, що знову хтось прийде і забере їх землю. Це перше. Цей страх, він вже закодований. І він передається буквально від батьків дітям. Це перша складова. Друга складова. Розвал Радянського Союзу і що трапилось у результаті цього розвалу. Люди побачили, як другі люди, хто мав якийсь кримінальний авторитет, або якусь бригаду силову, або якісь відносини з діючою владою, ці люди отримали перевагу над іншими людьми в тому, щоб збагатіти. Цей процес, хто цього не розуміє, він є, до речі, натуральним. Завжди, в будь-якому середовищі, якщо всіх взяти, зробити однакового зросту, я не знаю, однакової статі, однаковий колір очей, і всім дати навіть по однаковому кількості грошей, як це було в Західній Німеччині, коли вони всі отримали по 49 марок в один день, і почалась нова економічна епоха Західної Німеччини. Все одно, будь-яке, навіть моногамне, чи як правильно сказати, суспільство, воно поділиться на якийсь більш таких шустреньких і на якийсь більш байдужих. І шустреньки у байдужих викуплять, перекуплять там ваучери, чи ці марки, чи ще щось. І навколо них збереться, вони акумулюють більше, ніж решта. Це абсолютно нормальний процес. І те, що сталося в Україні, воно повинно було статися. Якщо місце якби не зайнято, то хтось його займе, скажімо так. Звісно, що в такому корумпованому суспільстві, як радянське, і в перших років пострадянське, не могло бути інакше, щоб не сталося якісь зловживання. Абсолютно. Це, без цього абсолютно не могло цього бути. Окрім випадків, якщо б це прийшов якийсь
страшний окупаційний режим, якісь американські десантники висадилися, або німецькі, там, Вермахт, СС, чи ще хтось, і під їх наглядом чітко усім поровну давали. То може тоді б ще щось там получилося, і все одно б знайшли, як махлювати, я думаю. От. А коли були предоставлені самі собі, то ви самі знаєте, що сталося. Це сталося другою раною на серці українського пересічного громадянина, коли він побачив, що сталося в результаті так званої прихватизації. Не приватизації, а прихватизації, де задешево викупали там ваучери, де фейки якісь були, вброси, ще щось робили. І таким чином люди, які були приближені до влади або в кримінальних кругах, або в легальних, тобто державних, вони отримали перевагу над рештою населення. І сьогодні ці люди дуже добре себе почувають. Українці дуже легко ведуться на будь-яку пропаганду, де кажеться про те, що землю в жодному разі не можна продавати. І я пояснив чому. Українців там обманули землею, українців після цього, так звані освободітелі німецькі, обманули землею. Українців обманули землею знову олігархат. І зараз, завдяки тому, що йде досить напружена політична боротьба в Україні, зараз оголошений вже багато років, наскільки я розумію, мораторій на будь-який продаж землі. І цей мораторій залишається. Може, його буде продовжено, може, його буде знято, але питання приватної власності на землю так і не вирішено. І чітких законів все ж таки не існує. Є закони, які дозволяють українцю мати город. По 10 соток, або навіть 40 соток під будівництво, вони дозволяють вам побудувати якусь хату і мати городик. Далі дозволяється по законодавству, не пам'ятаю скільки, не хочу видумувати, на півтора, здається, 15 гектарів під сільськогосподарську діяльність. І це фактично, як я розумію, максимум. Все інше, це треба вже створювати якусь спілку, якесь підприємство, якось це там якимись краями це все оформлювати. Українці хочуть справедливості, українці хочуть забрати пограбоване у олігархів. Це можна зрозуміти і це треба буде зробити по відношенню тих, хто порушував законодавство, на жаль, існуюче на той момент. А треба не забувати, що законодавство олігархат прописував під себе, використовуючи своїх найманців в законодавчому зібранні України під назвою Верховна Рада. Ти туди садиш своїх людей, вони тобі роблять все, що треба. Гітлер посадив своїх людей, командував цими людьми, герой Першої світової війни, льотчик ас Герман Герінг. І коли їм треба було, вони вставали, виходили з парламенту, з Рейхстагу, і по закону, по Конституції треба було скликати нові вибори. Бо ціла фракція вийшла і немає так званої коаліції. Розумієте? Коли олігархи мають свої ставленки в Верховній Раді, і це саме те, що відбувається по сьогодні, нічого не змінилося з цих часів, вони прописують закони під себе. Якщо їм вигідно, за допомогою китайських інвесторів виготовляти гавняні автівки, які будуть часто ламатися, які далеко не проїдуть, треба людині знову йти ремонтуватися, купляти запчастини. Це дуже великий бізнес. Якщо запчастина досить часто ламається, людина повинна повертатися до вас і знову у вас щось купляти, щоб поставити це всю машину. То такі люди, звісно, приймуть закони, наприклад, про розмитнення дуже високе. Той продукції, яка є конкурентноздатною до цього лайна, гівна, я не знаю, як це назвати. Не можуть зрозуміти, як тонко вони маніпулюють
Я вибачаюсь, я рухаюсь, зв'язок може прериватися, потім це все записується Фейсбуком, і потім, коли вони оброблять відео, повна версія обов'язково буде для вашого прогляду. Так що, якщо ви щось там пропускаєте, не переймайтеся дуже. На жаль, ну, я не можу зупинитися, і зв'язок трошки плаває в штаті Канзас. Кукурудзяний такий штат, дуже багато кукурудзи. От. Дуже правильно пан Володимир пише, не звертайте увагу на тих, хто прийшов і щось починає базікати взагалі не по темі. Це нещасні, хворі люди, аборігени, дикуни, скляні буси, тумба-юмба і все таке інше. Вони ніколи не знали, що таке нормальне життя, і вони інстинктивно противляться будь-яким змінам свого життя, бо вони бояться, що воно стане ще гірше. Тому вони навіть не знають. Вони всьому, чому навчені, це ненавидити і обговорювати чиюсь особистість. Почніть з ними розмовляти на ці теми, їм просто не буде що сказати. Їх дуже, дуже легко вичислити. Тому вичисляйте їх, позбавляйтеся їх впливу на вас у вигляді коментів там чи будь-чого. От, давайте повернемося до теми розмови. Отже, я вам описав причини, чому українці так боляче ставляться до питання землі. Я сказав, це і історія, це і нещодавна історія, це і олігархат, це і обман на кожному кроці. І це все дуже добре зрозуміло. Проблема в тому, що люди, які хочуть зберегти статус-кво. Що таке статус-кво? Статус-кво – це зберегти той стан, який існує зараз. Який зараз існує стан? Зараз існує стан, де половина законів абсолютно непрацездатні, тому що вони або недописані, або переписані, або там 5 законів, які протиречать цим законам. Ви розумієте? Це називається справжній юридичний бардак. Погане хазяйство, так би мовити, в юридичному сенсі. В цієї мутній водиці, бо це є мутна вода, коли нема чітких законів, коли в судах можна оскаржувати безкінечно, бо ті закони за потерпіло, а ті закони за рейдера або нападника. Ви розумієте? Ми зараз кажемо про майже виключно про приватну власність. В цій мутній водиці дуже добре людям, до яких йдуть з поклоном, щоб вирішити питання. Хто ці люди? Питання приватної власності, як правило, да? Або якийсь доходів. Хто ці люди? Це, як правило, люди, які займають державні посади, і вони можуть багато чого вирішити на користь тої партії або тої партії. Мається на увазі не політична партія, а заявник, там, відповідач. Ви розумієте, що я маю на увазі. От. Хто є ці люди? Ці люди є прокурори, судді, міністри, президенти, прем'єр-міністри. Розумієте? І що відбувається? І до цих людей, для того, щоб вирішити питання, ідуть грошові потоки. До них ідуть з поклоном і з подарунком того чи іншого вигляду. Або це одноразовий подарунок, або це як відкат, да? Або це якась доля в підприємстві, або це ще щось. До них ідуть всі з поклоном. Цим людям треба обов'язково зберегти статус-кво. Їм треба зберегти речі так, як вони є. Бо це їх доход, це до них ідуть гроші, це ідуть до них шалені гроші, які вони не знають, куди сховати, де. Ви собі не уявляєте, який потік іде зараз сюди, банкнот американських доларів, які попсовані, які десь їх там затопило, десь там вони пригоріли, десь вони там прогнили. Це все люди ховають десь по якимсь, я не знаю, тоннами. Палетами, оцими подонами комерційними ховають готівку, а вона аж портиться. І потім вони тут під відсоток діаспори кидають. Я тобі там переправлю 5 тисяч поганих, ти їх віднесеш в банк, мені віддаш 3, 2 візьмеш собі. Щоб ви розуміли, який бізнес тут зараз процвітає. Це скільки грошей напакувати і ховати їх треба. Ну, більше, які круто стоять, ну, начебто, як президенти, прем'єр-міністри, то в них є офшори, в них є через 3 там рахунки, щоб відмити ці гроші, і в Америку вони можуть їх відправити, покласти вже легально.
в Англію, ще кудись, розумієте? Нерухомості накупити, це вони дуже полюбляють, ну, як справжні когути, вони дуже полюбляють такі, якби, капіталовложення, які є, до речі, досить ризиковими в сучасному світі, но вони, от хатинку придбав, все, вже хатинка в мене там в пригороді Лондона, це вже надійний, якби, вклад, розумієте? Ці люди, вони дадуть собі ногу і руку відрізати, аби залишити все так, як воно є. Оце треба дуже добре розуміти і усвідомлювати. Так, як воно є, це є бардак з правом власності, це перше, право власності. Друге, захист, абсолютний гарантований захист права власності на те, що тобі належить. Можна прийти, можна віджати, можна підкупити прокурорів, можна підкупити суддів, можна привезти свого нотаріуса, який щось там поставить, можна ще, ви знаєте всі ці випадки, у людей квартири віджимають, автівки, підприємства, ту же землю, все, що завгодно. О цьому бардаку, в цій мутній водиці, цим людям дуже добре. Це в них прибутковий бізнес, бо до них йдуть ходоки з проханням визволити, допомогти, врятувати від нападу, ще щось. Полулегально це, полуофіційно, зрозуміло, так? Бо якби функціонувала система правоохоронна, то людям нікуди не треба йти, окрім як зняти телефонну трубку і позвонити поліцію. Правильно? В Україні йдуть. Не просто йдуть, а ще й несуть. І коли вони йдуть і несуть, починається ще розподіл на прихильників, або тих, хто тому допоміг, або тих. І тут починає княже дружина у нас формуватися, да? Формуватися у різних князів, місцевих або навіть національного рівня. Сформувалися дружини, придбалися за гроші партії, придбалися за гроші білборди, агітаційні листівки, намети розставилися по всім. І пішла боротьба за те, щоб залишитися у руля цієї мутної водиці. І я вам зараз, я думаю, розповів новітню історію України за останні 27 років. Ось що відбувається. Це треба розуміти. Якщо ви цього не розумієте, розмовляти про що ще просто немає ніякого сенсу. Якщо ви до цього не дійшли, якщо ви просто, у вас ідуть зойки, ой, злочинна влада, ой, вони такі погані, ой, вони нас знову там раком поставили, надрали без вазелину, чи ще щось, то це ще не означає, що ви розумієте, що відбувається. Я вам зараз пояснив, що відбувається саме, там, з наукової, історичної, будь-якої точки зору. Саме це у вас зараз відбувається. І треба розуміти, що ці люди, вся боротьба, яка серед них йде, це лише боротьба, хто буде на вершині цієї піраміди фінансової, да? Обману. Хто буде на вершині командувати цим болотом, бо це болото, і саме в болоті вони можуть робити ці незаконні оборудки і схеми. Чому не прийняли вони, щоб піти в НАТО, наприклад, да? Бо для цього є декілька умов, обов'язкових для виконання урядом країни, яка хоче потрапити в НАТО. І одним із головних є прозорість економіки. Вони не можуть допустити прозорість економіки. Так, вони прийняли програму «Прозоро», мені дехто скаже. Але вони при цьому зберегли величезний оборонний комплекс, який вони закріпили за державою, а не частним сектором, і який покритий мороком так званої державної таємниці. І от там вони луплять. Кого не луплять? Американців? Ну, американці дали 280 мільйонів. Для американців, знаєте, що таке 280 мільйонів, які вони дали на початку 15-го року? Сучасний шпиталь в Сполучених Штатах Америки, 4-поверховий, з усіма спеціалістами, і обладнанням коштує 1 мільярд доларів. Це, щоб ви розуміли масштаби. Один шпиталь, а шпиталів тут, я не знаю, скільки, ну, сотні тисяч по всій країні, так? Да? Тобто 200 мільйонів, 280 мільйонів вони обманули американців, це одне. Но українці вони обманують на мільярди, дербанячи ваші гроші. Як це робиться? Це робиться просто. Пан Петро Порошенко, який власник контрольного пакету акцій підприємства «Богдан», має свого власного директора там, який там всім командує.
їх дачі, хто це не знає, на південному узбережжі Іспанії поруч стоять. Вони сусіди, там вони друзі. Ці люди виготовляють мікроавтобус «Богдан» під назвою, що це амбуланс для фронту. Коштує цей мікроавтобус 7 тисяч доларів, щоб його зробити. Заплатити енергоносіям, заплатити зарплату робочим, матеріал заплатити. Це все коштує собівартість, це, як це правильно сказати, 7 тисяч доларів. Добре, повинен бути якийсь відсоток маркап, так званий. Це, тобто, на чому підприємство, щоб воно було успішне, йому треба розвиватися, да, йому треба там інвестувати в інфраструктуру, в розбудову, може, цехів, наймання нових робочих або більш висококваліфікованих робочих, яким треба більше платити. Тому бізнес – це є бізнес, да, і треба підняти ціну. Якщо ви зробили за 7 тисяч, то, мабуть, треба продавати за 10, я думаю, да? Ну, 12, нехай буде навіть такий, вже дуже високий прибуток, 12 тисяч доларів. Що ці панове роблять? Ці панове продають начебто самі собі, тобто державному бюджету, і беруть на баланс Міністерства оборони ці мікроавтобуси за 30 тисяч доларів. Хто оплачує різницю? Різницю оплачують ті, хто сплачує податки в держбюджет. Хто сплачує податки в держбюджет? Я думаю, мої глядачі, половина з них, як мінімум, сплачує податки в держбюджет України. Цією схемою обманують саме вас. Чому? Тому що це підприємство є в приватних руках, але виконуючи замовлення цього «Укроборонпрому», все воно покрито таємницею, прозорості ніякої немає, де не можна, це державна таємниця, скільки за скільки, нічого не можна знати, і вони дуже добре в тіні цього наживаються. Ці люди хочуть залишити все, як воно є. Ці люди хочуть залишити статус-кво. Ці люди хочуть, щоб нічого не мінялося. І одна з головних причин або факторів, щоб не мінялося умови власності, право власності в Україні. Тобто багатіям можна все. Ну, час від часу, коли групировки міняються владою, то вони одне у одного віджимають, але віджимають вже по-крупному. Да? Ціле підприємство, ціле індустрії. Якщо треба, то навіть банк, відділення котрого є по всій країні. Ви про це чули, про це знаєте. Отак вони бавляться, це їм подобається. Одне у одного щось віджати, коли вони приходять. Їх черга ставати у карман. Про простих, про пересічних. Їм часу до вас нема, вони про вас забули. І їх помилка стратегічна. Може, тактично вони, в них висока перевага, але їх стратегічна помилка, вони не розуміють, що поки вони вошкуються, одне у одного все віджимають. І зовсім не вкладають в інфраструктуру, не вкладають в розвиток країни, не дозволяють країні і людям якось більш-менш розвиватися. Вони готують почву для того, щоб сталося потрясіння. Воно буде економічним і як ехом наступне буде політичним. В них розуму не вистачає на це. Отже, повертаючись до питання землі. Українцям, які вирішили статус-кво не тримати, а змінити щось, вам треба всім. Націоналісти ви, не націоналісти, хто б ви там не були. Вам треба визначитися з економічною моделлю економіки України у випадку, якщо ви досягнете перемоги. Вам треба визначитися. Не можна казати, от ми погонимо олігархів, а там буде видно. Ні, ви вже Майдан вже так зробили. Погнали одного, але не довели до логічного кінця. І що стало? І долар був по 8, став по 26. Розумієте? З цим бавитися не можна. Не можна взяти скальпель, розрізати і не знати, коли і якими нитками ви будете зашивати рану. Бо пацієнт стече кров'ю і на цьому все закінчиться. Розумієте? Вам треба визначитися з економічною моделлю. Які існують економічні моделі? Чому? Я кажу, існують. Тому що я пропоную одразу забути
відмести на смітник тих, хто пропонує якісь новітні, революційні, ще невипробувані моделі. Може, я роблю шкоду людству? Може, я якусь талановиту людину, якогось генія пропоную відмести на смітник? Ну, в мене є для цього різон. Досить експериментів над людьми. Українці за останніх 5 поколінь натерпілися вже стільки, що вони мають повне право на гарантовану модель економіки, яка гарантує заможнє життя. Гарантована модель економіки – це модель економіки, яка доказала свою працездатність, над якою працювало і допрацьовувало сотні тисяч всесвітних розумів, масштабу всесвітнього, розумніших людей. Саме таку модель економіки українці повинні, не роздумуючи, брати, поки дають, втягати на себе, застосовувати, і це вирішить абсолютно купу проблем. Цією моделлю економіки є капіталізм. Є ще соціалізм, є ще комунізм з плановою економікою, з тим, як держава буде вам казати, скільки вам чого производити, чи можете ви цим займатися, чи можете ви працювати, чи якщо ви не працюєте 3 місяці, вас в'язницю потягнуть, як це було під час Радянського Союзу. Знаєте таке, да? І як капіталізм, ринковий капіталізм, де люди щось производять, і вони несуть це на ринок. І якщо на ринку це нікому не потрібно, то ця людина тоді зазнала збитків, тому що вона не вивчила ринок, не зрозуміла, неправильно інвестувала, і ця людина тоді підстраюється, і вона міняє. І замість того, щоб це робили чиновники, яким ще зарплату народ повинен заплатити, це роблять самі люди. І ця модель доказала свою працездатність. Так, втручання держави необхідне, воно абсолютно мінімальне. В чому? Перше втручання держави, наприклад, в Сполучених Штатах. Перше – це закони, які гарантують захист приватної власності будь-кого від будь-кого. Це перше. Друге – процентна ставка банківська. Банківська система, її не можна повністю відпускати на свободу, бо вони поженуться за сверхприбутком і вони задушать і себе, і економіку, і всіх інших людей. Тому держава впливає у вигляді ставки банківського відсотку, який Національний банк, або Федеральний резерв, або ще, як називається, саме головний державний банк країни, встановлює. Всі економісти це прекрасно все знають, вивчили їх, навчали на лекціях, і також можна самому це вивчити, було б бажання. Ну, на цьому держави втручання повинно закінчитися. Особливо в суспільстві українському, в суспільстві вольнолюбних людей, людей, які є хазяївами, люди, які мають цю хазяйську жилку. Цих людей треба не чіпати і не заважати. Їм треба створити нормальні умови. Нормальні умови – це що? Не втручання, захист приватної власності, право захисту, самооборони на місці, не дочікуючись представників держави у вигляді поліції, слідчих, прокурорів чи чекового. Людина повинна захистити себе зараз, одразу, а вже потім будуть розбори. Правильно він зробив чи ні? І низьких податків. Бо ми зберемо держбюджет не тим, що ми один раз підіжмемо щось у когось, як багато людей наївно, по-радянськи думає. От ми олігархів заберемо, а воно ж грошей коштує, і оці гроші у нас з'являться в бюджеті, і оце ми запануємо на власній землі, да, там гімн послухати, от ми будемо панувати. Ні, друзі, треба думати не про те, що раз хапнути, попанувати, а потім проснутися, горілочку випили, грошей немає, їсти нема що. А треба думати про те, як зробити генератор багатства нації, який буде генерувати over and over and over постійно, день за днем, секунда за секундою, місяць за місяцем, рік за роком. Не буде це з того, що ви у когось щось забрали і переподілили. Ні, для цього треба створити умови, щоб прибуткова вартість генерувалась кожного дня, щосекунди, щодня, щомісяця. Це зроблять самі Україну з
свободу, ліберті, да? Лібертаріанці, звідки ляпиш? Економічна ліберті. Якщо українцям це дати, українці саме піднімуть суспільство, себе і державу. Яка економічна модель? Люди починають розказувати щось про Швейцарію, Швецію. Ці країни, по-перше, не є лідерами економічного розвитку або могутності економіки у світі. По-перше, по-друге, у них усіх практично безвиключно прийнята класична модель капіталізму. Класична модель капіталізму, самим яскравим прикладом цієї моделі є Сполучені Штати Америки. Нам треба вирішити, чи ми приймаємо класичну модель капіталізму, чи ми приймаємо планову економіку, чи ми приймаємо соціалізм, чи ми приймаємо комунізм. Ну, я думаю, що від цих тільки слів вже багатьох в'януть уха, і вони розуміють горе, яке пов'язане з цими так званими економічними моделями, які за собою тягнуть також політичний лад у державі. Ми повинні обрати класичний капіталізм. Чому? Тому що він призвів до могутніших економік світу. І китайську економіку я прошу не ставити в приклад. Бо коли вони чітко по комуністичним і соціалістичним засадам все робили, нічого в них не вийшло. В них почалось так зване економічне диво і розвиток, коли вони хоча б частково запустили, подивилися на Шанхай, на Гонконг і запустили в себе капіталізм. Частковий. На сьогоднішній день цей капіталізм майже повний в Китайській Народній Республіці. Майже повний. Чому вони продовжують називатися комуністами? Лише тому, що політично вони не змінилися, а економічно вони повністю нагадують ті ж Сполучені Штати. В Китаї можна поїхати, придбати землю, поставити свою фабрику, завод, щось зробити, і уряд тебе не чіпає, лише тільки допомагає в цьому. Нам треба обрати класичну модель капіталізму. Це найкраща модель економіки. Це модель, при котрій той, хто працює, має талант, отримує винагороду, але дещо або безталанний має дулю з маком і йде, робить якусь низькокваліфіковану роботу. Це і є справедливість. Ця модель ні в якому разі не передбачає володіння землею не приватно. Це треба зрозуміти. Багато людей хочуть жити заможньо, хочуть жити багато, хочуть, щоб Запорожець перетворився в Мерседес, хочуть, щоб наша авіація, наша космонавтика, наше все було на першому місці або одному з найперших місць у світі. Але при цьому вони хочуть зберегти, щоб земля була за державою. Люди добрі, земля за державою лише в соціалістичній та комуністичній моделях економіки. Подобається це вам чи ні. Не треба мені розказувати приклади якихось екзотичних країн, де не так, як є. Бо я вам розкажу про Бразилію і Венесуелу, і про експерименти над людьми, які соціалісти. Це, до речі, країни капіталізму, це капіталістичні країни, але коли приходить соціалістичний уряд і починає розказувати про соціальну справедливість, починається маячня повна і повна економічна руйнація країни. Тому розказувати мені ваші там казочки, де ви начиталися, на якісь там посиланнях інтернетних не треба. Бо я не читаю інтернетні посилання, я живу, я мешкаю в успішному соціальному експерименті під назвою демократія і під назвою класичний американський капіталізм. Я мешкаю тут. Я бачу, які гроші людей через руки проходять. Я бачу, як люди багатіють. Як бачать, як талант тут іде, як ракета на старт. Я бачу, як сумлінність в навчанні і працездатність, як людина отримує за себе нагороду. Як становиться мультимільйонером. Я все це бачу. І тому посилання мені розказувати, які люди, які живуть в злиднях, десь там щось вичитали і щось розказали мені, мене це не цікавить. Я вірю очам більше, ніж вухам своїм. Добре? І щоб нам створити саме цю модель економіки, нам треба приватна власність на землю. Приватна власність на землю, тут починається українців жах. Бо вони налякані, як я вже тут сказав раніше,
історію як старою, так і новітньою, і вони бояться чергового розводу, вони бояться чергового обману. Я не кажу про абсолютно нелімітований на початку. Може, потім він буде, але на початку ми не можемо робити абсолютно нелімітоване вільне володіння землею. Я про це не кажу. Я кажу про те, що це повинно відбуватися секторально. Якась частина землі повинна залишитися за державою. Але за державою залишаються заповідники, національні парки, національні ліси. Те, що треба з екологічної точки зору зберегти, це залишається за державою. І держава це повинна охороняти від будь-яких посягань або так званих приватних ентерпрайзів, які намагаються там щось собі побудувати, прокласти, зрубати, вирізати чи ще щось. Це перша частина землі. Також цю частину землі повинні входити території існуючих та майбутніх військових баз. Це повинна бути державна земля. Також державною землею повинно бути підприємство стратегічного військового якогось обладнання, да? Або, як це сказати, техніки чи ще чогось. Земля повинна бути державною. Саме так відбувається в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, саме великий танкобудівний завод знаходиться в приватних руках. Він знаходиться в штаті Охайо, і на ньому компанія General Dynamics Land System будує танк Abrams A1. Їм належить інфраструктура, їм належать станки, обладнання, матеріали, складські приміщення. Все-все належить приватній компанії, яка виграла тендер на наступних, наприклад, 15 років. Потім тендер буде знову розігрюватися. Але земля, де він знаходиться, це підприємство, належить державі. Вона не може бути продана, перепродана, закладена чи щось ще. Це гарантує стабільність. Ще шматок землі, який повинен залишитися державним, причому два баланси державних повинно бути. Один – центральний, тобто київський, тобто унітарний баланс. І другий – це кожної області окремо. Це повинна бути земля, на якій буде розбудовано сучасні автомагістралі. Бо шляхова система країни капіталізму – це є кровоносна система. Може в плановій соціалістичній комуністичної економіці якось інакше, якось селяни впрягають себе разом з лошадьми і щось кудись тягнуть. Може там так. В сучасній капіталістичній системі інфраструктура шляхова – це є кровоносна система. Якщо ви не знаєте, я вам пояснюю. Я був здивований, коли я сам дізнався про цю статистику. Я звик до того, що залізничний транспорт, авіаційний транспорт, наприклад, в Радянському Союзі несе дуже велику частину загальних перевозів вантажів. В Сполучених Штатах Америки я дізнався, що 90% вантажів перевозиться саме автомобілями, автомобільним транспортом, саме по шляхам. І лише 10% усіх вантажів залишається на залізничний та авіаційний транспорт. Як це не дивно. Авіаційний транспорт, вибачте мене, в них, здається, 29 тисяч аеропортів в Сполучених Штатах Америки. Розумієте? Так що шляхи – це кровоносна система, вони повинні бути побудовані сучасні, вони повинні бути побудовані з розрахунком на розвиток кількості автопарку країни на наступних 50 років, вони повинні бути, значить, достатньо широкими, і під це треба земля. І ця земля повинна бути державною. Все. На цьому державна земелька повинна закінчитися. Хто цього не розуміє? Бо якщо ви на державну земельку поставите державний заводик, то на цей державний заводик прийде державний посадовець, якому не буде вистачати зарплати, яку ви йому сплачуєте своїх податків, і він почне шукати засоби, як йому ще наколюдувати додатково. І цим ви створите знову умови для корупції, цим ви знову створите умови для економічного занепаду і для чергового Майдану.
якщо ви це не розумієте. Не повинно бути ніяких державних підприємств, не повинно бути ніякої державної землі. Лише я сказав, як роблять американці, в них державна земля, державна територія під величезними заводами, які, наприклад, будують або порти, військові бази, це все державна земля. Зрозуміло, це, я думаю, абсолютно логічно. Що робити з рештою землі? Тому що державною землею може бути, ну, по підрахункам, скажімо так, дуже приблизним, наприклад, 20% всієї землі України може стати державною. Це, повторюю, у вигляді заповідників, лісопарків, екологічних зон, де треба захищати це від втручання будь-якого private enterprise. Це шляхи, земля під шляхи, і узбіччя, і все, що повинно там, інфраструктура повинна бути, ері для відпочинку і парковки. Це військові бази, це земля під стратегічні підприємства, які все одно не будуть в державних руках, тому що державний менеджмент proof доказав не раз, що він не є самим ефективним. А нам треба саме краще, нам треба саме ефективне. Нам нема часу зволікати, нам нема часу експериментувати. Нам треба брати саме краще, саме ефективне і застосовувати. От. Залишається 80% землі, наприклад, цієї української території. Як розпорядитися цією землею? Частина цієї землі знову повинна стати державною, але не державною унітарною, тобто належати Києві, а належати місцевому самоврядуванню. Ця земля йде під школи насамперед, під школи, під підстанції якоїсь інфраструктури, зрозуміло, да? Вона може залишатися або може повинна бути державною. Бо людям повинно бути гарантовано безкоштовне навчання до рівня середньої школи. І людям повинно бути також гарантовано. Я виступаю за те, щоб застосувати в Україні те, що вже там застосовано фактично, де-факто. Тобто канадійська система охорони здоров'я, де паралельно існує державний та приватний сектор охорони здоров'я. І під державний сектор охорони здоров'я, зрозуміло, треба землю. Но ця земля не є державною у вигляді там Києва, унітарності і взагалі. Ні. Ця земля належить місцевим органам управління, самоуправління, як хочете це називати. Після цього залишається ще, наприклад, 70% землі. Що робити з цією 70% землі? Всі бояться, що олігархи побіжуть, все скуплять і знову всіх обмануть. Цього не станеться, я пояснюю чому. Тому що за землю буде введено обов'язково податок на нерухомість. Обов'язково. Для чого це робиться? Це не просто додатковий податок. Це не просто додаткові гроші в бюджет країни. Це також стримуючий фактор від того, щоб заграбастити абсолютно усе і сидіти на ньому і потім три дорога всім продавати. Чому? Це також додатковий фактор для того, щоб заграбастити і не використовувати цю землю, нічого на ній не робити, бо тоді це тобі в мінус, бо ти будеш сплачувати податок. І чим більше землі в тебе, тим більше податок. Це зрозуміло, правильно? Також податок буде залежати, його буде встановлювати місцева влада, і він буде залежати від престижності або дороговизни землі. Якщо це ближче, наприклад, там до Києва, або в самому Києві, або Одеса, або ще у нас є місця, де бізнес більш розвинутий, як правило, там податки на нерухомість будуть відрізнятися від податків на нерухомість в селі, там в райцентрі, в якому, ну, набагато більш спокійна, якби, ситуація з бізнесом. От. Ті 70% землі, які залишаються, по-перше, частину треба буде віддати під іноземні інвестиції. Це, зараз я кажу страшні слова, і половина членів партії «Свобода» вже впали в обморок, да? Вже втратили свідомість і кажуть, який цей Ташбаєв, що він таке пропонує, це капець. Да. Ірині Фаріон, не кажіть про це, що я це сказав. Справа в тому, що якщо ми візьмемо на прикладі двигуна внутрішнього згорання, то якщо туди лити лише бензин,
це не є найбільш ефективним використанням потужності і ресурсів. Якщо туди додати 10% етанолу за підрахунком науковим, то це дає найвищий економію палива, найменший шкідливий вихлоп і найбільшу потужність двигуна. Якщо дати етанолу більше, то тоді виходить, що двигун довго не відходить. Якщо дати етанолу менше, то тоді не буде потужність розвиватися така і не буде, шкідливість вихлопу буде підніматися, вона буде вища. Зрозуміло? Я не кажу точні цифри, будь ласка, не треба бігти в Вікіпедію, скорчити себе розумників і хапати мене за кожне слово. Я вам пояснюю в принципі. Тобто 10% етанолу додають у бензин для того, щоб здобути це золоте число, золоте якби компроміс між потужністю, вихлопом, да, і моторесурсом. Повторюю, більше додати, мотор довго не проходить, менше додати, потужність падає і вихлоп більш шкідливий становиться. Тобто прийшли до цього числа 10. В іноземних інвестиціях в будь-яку країну, яка застосовує класичну модель економіки у вигляді капіталізму, теж є таке золоте число відносно іноземних інвестицій. Якщо ніяких іноземних інвестицій не робити, це стримує розвиток економіки. Це шкодить країні, це зменшує кількість робочих місць, це погано. Крапка. Це аксіома. Не треба доказувати, не треба щось придумувати. Це аксіома. Це вже доказано. Давним-давно. Якщо ж іноземних інвестицій іноземних буде забагато, це теж шкідливо країні. Тоді країна відбувається супресинг власної бізнес-еліти, власних бізнес-можливостей, і люди становляться все більше і більше залежними від іноземних інвесторів, від їх політики, від їх, скажімо так, правил, і вони мають вплив, який теж може шкодити економічному, оптимальному економічному розвитку країни. Тобто є специфічна цифра. Виходячи з конкретної країни, кількості населення, кількості працездатного населення, тотального якби багатства країни, все ця цифра є. Вона вираховується, можна запросити спеціалістів, і за 2 місяці вони вам вирахують цю цифру на даний момент розвитку економіки. Ця цифра може бути, наприклад, 20. Що це означає? Це означає, що 20% української землі з тих 70, які залишилися після того, як ми відрахували державну, да, там, на інфраструктуру, на школи, на військові бази, на те, на все. Ого, оце військова база, це я розумію. Хелікоптери стоять американські, їх тут десь 200, мабуть. Нічого собі. Таке видовище, такого ще й не бачив. Вау. Чінуки ці з 2 пропелерами, такі як вагон залізнодорожний. Клас. Така справа. В них це буде старе, а в нас це буде нове і власне розробки. Правильно? Якщо ми застосуємо сучасну модель економіки. Так, величезна Air Force Base. Форт Райлі. Будемо знати. Я тут не дуже часто їжджу. Я такої величезної бази ще не бачив. Куба техніка. Куба. На чому я зупинився? Тобто, коли ми вираховуємо це золоте число, яке долю в економіці України, щоб вона розвивалася найшвидше, найпотужнішими темпами, іноземних інвестицій, ми повинні цю частину землі виділити для вільного продажу і вільного користування іноземними інвесторами. Звісно, ми можемо з огляду на політичну ситуацію поставити ембарго на багато років, наприклад, країні, яка
проявила агресивні дії по відношенню до України. Така країна називається Росія, і якщо вони прийняли такі рішення в своїй думі, там, чи що там вони, вели війська, зробили агресію, і можна зробити 50-річне ембарго на участь у будь-яких операціях по придбанню землі. Звісно, паралельно треба не забути ввести закон про пожиттєві каторжні роботи для тих, хто згодиться бути підставним для російського капіталу. Хто на себе, на свій український паспорт буде намагатися щось придбати. Ну, в іностранних інвестиціях, ви розумієте, цього бути не може, бо український паспорт – це не є іноземець, це зовсім друга категорія громадян. От. Наприклад, з цих 70% 20% треба відрізати на вільну продаж іноземним інвесторам. Це може бути компанія Mitsubishi, це може бути компанія Nippon, там, Seiko чи щось таке. Я бачу ці заводи в штаті Іллінойс, стоять японські заводи, і нічого, американці не підкаються, не хапаються за голови і не рвуть собі коси, і не кажуть, все, нам капець, нашу рідну земельку тут якісь жовтоліці, узкоглазі, ці вороги наші, ми ж їх так лупили, там, Перл-Харбор, пам'ятаєте Перл-Харбор, давайте їх виженемо. Ні, цієї історії, цього бразильського серіалу немає, бо ці японці прийшли, за свої кошти побудували сучасні заводи, на цих заводах прийняли на роботу американських працівників, тільки деякі там менеджмент, там головні інженери в них з Японії визвані, а інакше вони не можуть, бо японський громадянин, він мешкає в Японії, він не буде літати на літаку кожного дня туди на роботу, тому на роботу, звісно, буде прийнято американського громадянина або мешканця, не обов'язково громадянина. Но мається на увазі, що також є закон Сполучених Штатів, і тут вже втручається держава, який каже, якщо ви хочете продавати це на нашому ринку або виготовляти, ви повинні, ми вам продамо землю, да, ви можете купити з фонду, там, частний фонд чи що, ви купляєте землю, ставите за своїх кошт завод, запускаєте його, але при цьому 70% імплої, тобто робітників найманих, повинно бути мешканцями Сполучених Штатів Америки. Все. І це працює. Якщо ви не знаєте, я вам пояснюю. Є така модель автомобіля під назвою Mercedes ML. Це джип, який по шляхам України також бігає. Цей Mercedes ML в американській упаковці, так званій, зроблено в штаті Алабама. І коли німці прийшли до американців і сказали, ми хочемо у вас продавати цей Mercedes, їм сказали, купляйте землю, ставте завод, наймайте наших працівників, тоді ви будете продавати на нашому маркеті. Німці порахували, а маркет величезний американський, ви розумієте, що продавати щось в Америці – це капець. І поставили завод. І цей завод в Алабамі працює, і там купа працівників, і ви там німця, як то кажуть, днем з вогнем ще й не знайдете. Тільки топ-менеджмент, тільки якісь там інженери, якісь там спостерігачі є німцями, всі інші є американці. Зрозуміло? Отак роблять розумні люди. Дикуни, тумба-юмба, починають кричати, наша земелька, нікому не дам, срамся, не піддамся, оце нас рутут, купку і буду на ній сидіти, гріти жопу, потім купка остигає, жопа замерзає, но гордість наша це все. Ну це дикуни. Сучасні люди, сучасні українські націоналісти розуміють, що треба, щоб держава була могутня, одними лозунгами її не розбудуєш. Треба для цього створити умови для саморозбудови. Люди самі все розбудують. Коли ви будете аналізувати, потім може ще не зараз, може ще зарано, наш рух і нашу організацію, ви побачите, скільки ліберальної свободи я дав керівникам на місцях. Дуже багато. Чому? Тому що це найефективніша модель менеджменту. Я не займаюсь мікроменеджментом. Я не вказую, оцю листівку випускати, друкувати, а цю листівку не друкувати. Я це не кажу. Я не кажу людям, зібралися і вийшли на акцію протесту. О, на ту акцію там з'являться ті, ні, не виходимо. Розумієте? Бо це є. Оця свобода, оця ініціатива, до якої багато українців навіть не звикли, вона є цим двигуном, пропелером, який все це підніме.
І майбутня економіка, економічна модель повинна будуватися саме на цьому. Що у нас залишається? Ще 20%, це приклад, я не кажу точні цифри повинні визначити спеціалісти. Ще 20% ми віддали під іноземних інвесторів, які приїхали, побудували свої підприємства. Вони просто так не приїдуть. Вони повинні побачити законодавство, яке захищає приватну власність. Воно повинно побачити правоохоронні органи, які не розділяють, ти багатий або бідний, які працюють, які захищають всіх однаково. Тоді, тільки тоді, коли є гарантії, тільки тоді вони з'являться і придбають землю, поставлять свої фабрики, заводи і почнуть працювати і створювати робочі місця, сплачувати податки, створювати прибуткову вартість. Саме прибуткову вартість робить країну багато і заможну. Залишається 50%. Як правило, ці 50% будуть сільськогосподарчими землями. Хоча деяку частину іноземні інвестори, хто не знає, наприклад, датська компанія Denon, яка виготовляє йогурт, вже сьогодні працює в Україні і за допомогою приватних фермерів намагається щось там, ну, вони роблять, в них сучасні технології, вони корів кормлять по-іншому, в них молоко більш якісне, і ця продукція йде, потім виготовляється або в Україні частина, а частина йде в Данію. Тобто це про це вже йде, якщо хто це не розуміє. І у нас залишається 50%. Як правило, за рідким винятком, це буде сільськогосподарська земля. За що я виступаю програмно? Я виступаю насамперед за справедливість. Я не вірю в справедливість, коли жінка генерального, не генерального прокурора, а головного військового прокурора Матіаса є мультимільйонером на сільськогосподарській продукції в країні, де мораторій на продаж землі. Це означає, що вона використовує свої зв'язки для того, щоб бути такою багатою людиною в обхід законодавства, в обхід сплачування податків правильно і все. Ви розумієте, тобто коли ви кажете, що землю державі, вона повинна бути державною, ви забезпечуєте добробут таких пані та панів, а не свій власний. Пересічний українець повинен бути в змозі вийти на OLX, знайти ділянку землі, яка, вибачте, більше ніж 10 або 40 соток, або там 1,5 гектара максимум, і зустрітися з власником цієї землі, домовитися і придбати її для того, щоб займатися, наприклад, сільським господарством. Є частина населення України, хоча проти будь-яких пільг, тому що пільги починають знову корупцію і якби зловживання, але є частина населення України, і насамперед люди, які зі зброєю в руках пішли її захищати, які повинні мати змогу бути учасником державної програми по, скажімо так, фермеризації України. На цю програму з тих 50% землі, я вважаю, треба виділити не менше 30% або, може, 35% землі. Ці люди повинні отримати без відсоткову позику від держави на придбання сільськогосподарської техніки. Держава повинна виступати гарантом їх кредитної історії, бо кредитної історії в них поки що ніякої немає. І саме поняття правильно кредитної історії ми будемо вводити в Україні, бо зараз щось таке, щось там така пародія, яка існує, коли ви йдете в магазин і намагаєтесь придбати пральну машину або телевізор. Ну то не те. Кредитна історія, вона набагато більше охоплює і вона спонсорується державою, якщо на то пішло. Держава повинна бути гарантом кредитної історії цієї людини. Держава повинна контролювати цільове, що земля використовується за метою, яка була подана заявником обов'язково. Саме він приймає участь або він є менеджером людей, які працюють на цій землі. І на 3 роки ця людина повинна бути позбавлена сплачування податків. На 3 роки, але це лише при підписанні угоди. І ця земля людиною обробляється, вона поступово їм виплачується. Тобто цей
як це, іпотека по-вашому, чи як, робиться, наприклад, на 10, на 15 років, як правило, у випадку землі. І людина з нуля, за допомогою держави, за допомогою нормального людського відношення та захисту, становиться фермером. В кого це не виходить, за 3 роки це буде видно. Якщо в нього це не виходить, якщо він взявся за щось, що він не може потягнути, то це робиться реверс, ця земля знову повертається в цей фонд і знову виставляється на продаж. Но ця продаж саме цей пільговий прошарку населення. Люди, які хочуть займатися фермерством, яких дуже обмежені фінансові якби, статки, і вони мають кваліфікаційні якби, ознаки, щоб бути під цією програмою. Тоді це пропонується наступній людині, і може наступна людина, дасть Бог, розкрутиться на цій землі, поставиться все, виплатить борги, і буде все нормально. Я думаю, що 35% повинно йти на цю програму. Ну добре, нехай 30%. 20% землі, як правило, теж сільськогосподарської або комерційної, або забудовної якби, призначення, повинна бути продана на вільному ринку за вільними цінами. Все. Людина, яка займається забудівлями, або будує щось, якісь там комерційні, наприклад, проекти, не тільки житлові, або людина, яка займається сільським господарством, або людина, яка просто хоче придбати діляночку, на якій поставити свою автомайстерню, якщо зонінг дозволяє це. А зонінг встановлюється місцевим урядом, місцевим самоврядуванням. Місцеве самоврядування, а на Київ чи ще хтось вирішує. І ці плани показують всім громадянам. І громадяни, якщо треба, засобами електронної демократії стверджують ці плани, проголосувавши моментально, як це сучасними методами біометрично повинно робитися. І тоді у вас розділяється, наприклад, Бориспільський район, де буде мешкання одноповерхових чи двоповерхових будинків, де можна ставити багатоповерховку, де нічого не можна ставити, де комерційна зона починається, де заправка, значить біля неї не можна нічого, що пов'язано там з електрикою або вогнем, або ще чимось. Розумієте? Коли інженери, нові кадри, за допомогою іноземних спеціалістів, якщо треба, все це будуть нормально вже розробляти, тоді місцевий уряд встановлює зонінг, тобто цільове використання призначення цієї землі. Ви чули ці слова, да? Тобто там можна будувати лише комерційне приміщення. Такі, там не більше такого, не там такого кольору, щоб не було там червоного, наприклад. Все. Люди йдуть, дивляться, чи цей зонінг відповідає їх планам розвитку їхнього бізнесу, купляють землю, ставлять свою майстерню, свій шап, якийсь свій бізнес, якусь свою брокерську контору, і вони потім своїм дітям і онукам цей бізнес можуть передати. Землею, на якій він стоїть, з парковкою, яка до них відноситься, вона була придбана. Да? Вони лише повинні виконувати вимоги уряду по стандартизації тротуарів. Проблема, хто повинен чистити сніг, вона її не існує, бо кожен відповідає за свою частину тротуару перед своїм бізнесом в Сполучених Штатах. Або перед своєю домівкою, яку він мешкає, або здає в оренду. Це дуже просто. Ніяка держава не повинна там бігати щось комусь чистити. Держава чистить лише шляхи, а все інше чистять громадяни, бізнесмени. І все нормально. Ніхто не лається, ніхто не ламає руки-ноги. Бо руку-ногу зламати, якщо хтось щось не почистив, дуже дорого буде цій людині. Бо якщо я зламаю ногу перед магазином, який не почистив тротуар вчасно, то я подам в суд, і вони будуть мені компенсувати все. І білі страждання, і медичні всі мої витрати, а також, якщо я не зможу працювати на своїй роботі, а якщо я зламаю ногу, я не можу працювати на своїй роботі, тоді порахується, за скільки місяців у середньому я заробляв, і вони повинні будуть мені це скомпенсувати. Так працює функційне суспільство, саме таке суспільство. Ми будемо розбудовувати те, що вам розказав, багатьом здається фантастикою. Ну це не фантастика. Це щодення у Німеччині, Сполучених Штатах, Франції, Великобританії і багатьох розвинутих країнах. Українцям треба визначитися, що ми робимо для перемоги,
і яку економічну модель ми обираємо після перемоги. Не слухайте ліваків, не слухайте комуністів вчорашніх, не слухайте вчорашніх комсомольців. Вони нічого, окрім капітала Маркса, та й те, коли вчитель штовхав там потилицю, нічого в своєму житті не читали, не вміють і не знають. Не придумуйте лізапета, не придумуйте колеса. Земля повинна бути приватною і вільно продаватися. Інакше не буде капіталізму. А не буде капіталізму, не буде заможності. Не називайте капіталізмом те, що у вас зараз існує. Це не капіталізм, це Візантійщина. Це у вас князьки створили свої дружини, захопили всі ресурси і між собою ведуть княжі розборки, а ви для них розходний матеріал. Не порівнюйте це з капіталізмом, не називайте це демократією. Це не демократія, це тиранія, коли люди повинні сплачувати такі тарифи або таке мито на ввезення автомобілів. Це тиранія, це не демократія. Ви не управляєте своєю долею, ви не управляєте своїм життям. Я сподіваюся, що ця лекція буде корисною багатьом. Бо, наприклад, коли Ірину Фараон спитали, чому Свобода не підтримала Саакашвілі, одне з головних причин вона назвала те, що Саакашвілі за вільний ринок землі, а Свобода проти цього. Повторюю, не хочу казати, що Свобода погана або вона хороша. Я просто кажу про наукову складову цього питання. Люди, які не розуміють, яким повинен бути ринок землі в Україні, а він повинен бути приватним, люди повинні мати можливість вільно розпоряджатися не однією соткою чи десятью сотками, а стільки, скільки можна в тих рамках, які я тільки що вам розповів. Тоді буде капіталізм, тоді буде вільна ринкова економіка. І саме головне, якість ринкової економіки – це здатність самоврегулювання. Ніяка уряд, ніяка держава не може регулювати ринок так, як він саморегулюється, а держава лише за методою модератора і мінімального втручання лише вказує кордони, за які не можна виходити у відсотковому складі, податковому або прибутковому. Зрозуміло, да? Саме таке ми повинні будувати. Не треба нічого придумувати. Це те, що я розказав, це буде складовою економічної програми політичної нашого руху, кандидата в президенти. Це буде дуже, я думаю, жваво обговорюватися. І я хочу всіх заохотити до обговорення того, що я зараз виклав. І я вам виклав не теорію якусь, я вам виклав те, як воно зроблено в розвинутих країнах. При цьому я зробив поправку на українські умови і навіть український менталітет. Я сподіваюся, що це відео було корисним. Коли зв'язок переривався, дайте Фейсбуку деякий час, і він відновить відео повністю. Вони записують на свій сервер, коли воно переривається, і потім викладується повністю. Я вам дякую за увагу, і я сподіваюся, що у нас все буде добре. Ми будемо все менше і менше відволікатися на дикунів. Серед нас просто дуже багато диких людей. От уявіть собі Робінзона Крузо, коли він 27 років на тому острові, такий весь заросший, да, оце половини зубів вже нема. Оце такі люди, вони серед нас, там мертві бджоли не гудуть, їм щось пояснювати нема ніякого сенсу, бо вони зосереджені на тому, що там за прищик у вас на носі. От ви з ними розмовляєте про політику, да, про військову справу або економіку, а вони дивляться на ваш ніс і дивляться, що там за прищик. І оце все, що їх цікавить. Ви розумієте рівень цих людей? Все. Тому забувайте, витратили 5-10 хвилин, дали кредит довіри. Бачите, він його вичерпав. До побачення. Все. 7,5 мільярдів людей на планеті. Багато людей в Україні. Багато адекватних людей в Україні, багато людей, які мовчать і чекають, коли нарешті прийде сила, на яку можна спертися, якою можна і справді довірити своє майбутнє, і навіть піти на ризик знову.
після стількох обманів, після стількох шахрайських схем, нарешті люди це побачать. Бо ніхто їм не буде вказувати, що робити. Їм будуть радити, що робити. А робити вони будуть самі. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.